Тимур Литовченко. Помститися імператору. Авантюрно-історичний роман. Видавництво «Фоліо», місто Харків, рік 2011. Читає Людмила Нічик. Присвячую вірному подружжю, моїм батькам Івану Івановичу та Жанні Григорівні, котрі вчили свого сина любити і ненавидіти. Передмова. 30 серпня 2004 року від Різдва Христового. Київ. Звісно, мені б дуже хотілося, аби ця історія розпочалася приблизно як роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Тобто, обстежуючи якось знаменитий давній собор, наприклад, Софію Київську, або один з храмів Києво-Печерської лаври, або відвідуючи свою альма-матер Києво-Могилянську академію, на території якої досі стоїть церква. Коротше, в якомусь давньому храмі автор раптом побачив накарбоване на штукатурці слово «фатум». Звісно, графіті було виконане церковнослов'янською, або принаймні латиною – «фатум». Повторна спроба знайти графіті успіху не мала. Проте цей «фатум» вже не йшов з голови, розбурхував письменницьку уяву, тому з нього народилась та сама історія, яка… Проте ні. Не ті зараз часи. Ой, не ті. Коли я був студентом, то у приміщенні на УКМА на повну потужність працювало Київське вище військово-морське політичне училище. Та й не в університеті зовсім я студіював. Це зараз він зветься Науково-технічним університетом України КПІ. А за радянських часів іменувався зовсім інакше – Київським політехнічним інститутом. Що ж до часів нинішніх, то вештатись по церквах і храмах у пошуках натхнення колишньому технарю, що всупереч долі став таки письменником, але змушений заробляти на життя журналістикою, просто ніколи. Часу не вистачає. Такі реалії, така моя вдача. Та все ж певна подоба до історії створення Собору Паризької Богоматері тут є. Просто специфіка інша, сучасно українська. Одного разу покійний нині Зіновій Кулик, шеф-редактор журналу «Політика і культура», більш відомого за абревіатурою «ПІК», запропонував запровадити на сторінках часопису нову рубрику «Історичний детектив». Оскільки рубрика ця явно виходила за площину як політики, так і культури, вести її було доручено редакторові відділу «Тема», де загалом зосереджувалась, так би мовити, решта матеріалів – неполітичних та некультурних, тобто мені. І не просто вести, писати матеріали власноруч. Бо це мало бути не ля-ля-фа-фа, а класно, на найвищому рівні, який, на думку начальства, міг забезпечити тільки штатний працівник, редактор відділу особисто. Минув час, і якось на піківській планірці, зовсім не пікантній та нічим особливо не прикметній, мені суворо нагадали: «Що ж це ти, негіднику, до нової рубрики нічого не пропонуєш, га? Ну, мо, подавай матеріал, і негайно, і диви, щоб змістовно, круто та цікаво для читачів». Отже, глибокої ночі, перегорнувши не одну книгу про авантюристів усіх часів і народів, а також уздовж і впоперек переоравши простори інтернету, я раптом наштовхнувся на вельми загадкову персону, про яку багато чув раніше. Проте все бракувало часу зосередитись і дослідити цей історичний персонаж в усіх деталях. А тут така чудова нагода. Йому, буцімто, були відомі секрети філософського каменя і вічної молодості. Ніхто точно не знав, де і коли він народився, і навіть більше, де і коли помер.
І це при тому, що його приймали при всіх монарших дворах Європи. Мало того, він активно втручався у найпотаємніші та найделікатніші справи. Як би сказали зараз, контролював європейську закулісу і робив власну, свого імені, септополітику. Чим більше книжок з різнокольоровими закладками нагромаджувалось на невеличкому столику перед комп'ютером, а також чим більше файлів накопичувалось у робочій теці комп'ютера, тим більша розгубленість охоплювала мене. Чорт забирай, відтоді минуло вже понад 200 років, а ще й досі ніхто не спромігся дати задовільне пояснення, бодай десятій частині пов'язаних з цим історичним персонажем загадок. Та що ж це у світі діється, панове добродії? І вже коли небокрай за вікном посірів, мій роз'ятраний мозок раптом немовби блискавка пробила. Схопивши добутий із величезними труднощами, але, здавалось би, з незрозумілою метою енциклопедичний довідник Києво-Могилянської академії в іменах, я почав у шаленому темпі гортати крейдовані сторінки. Так і є. Дивовижна схожість прізвищ нагло впадала у вічі. Подальші співставлення наочно продемонстрували. Збігалися також численні дати і факти. Для безглуздих, на перший погляд, вчинків знаходились дуже логічні пояснення та обґрунтування. І все це вкладалося у канву вельми несподіваної, проте дуже цікавої історичної гіпотези. «Доки зійшло сонце», статтю я написав. Вона вийшла друком і була сприйнята на ура. З іншого боку, всього лише журнальної статті особисто для мене виявилось замало. Якби я був істориком, то, можливо, ані найменшого відношення до моїх нічних шукань коріння істини 200-річної давнини. Тож єдине, що можу зробити далі, виплеснути на папір образи, котрі міцно засіли в голові. Що з цього вийшло? Не знаю, не мені судити. Судіть краще ви. Глава перша. Хмари над житом. По мірі переростання ранніх зимових сутінок у непроглядний морок ночі, заціпеніння поступово заволоділо усім Дармштадтом. А якщо на вулиці сиро і морозно, краще сидіти у будь-якому приміщенні, тільки б носа не висовувати назовні. Тільки би дров до ранку вистачило. Пауль посунувся ближче до каміна, але не для того, щоб зігрітися. Зараз його найбільш за все непокоїв стан великого магістра. Той завмер у глибокому кріслі, немов кам'яна статуя, і не ворушився вже протягом цілої години. А як раптом помер? З іншого боку, шляхетний принц просто міг надто глибоко поринути у вир зосереджених роздумів, піднестися думкою у найвищі духовні сфери – і уявіть, що найменше з його учнів, який ще не пройшов навіть четвертого ступеня посвяти, легким дотиком до плеча відволікає його назад, на нашу грішну землю. Святотатство! Але як іще переконатися, що зі здоров'ям його милості все гаразд? Усе-таки, не наважившись торкнутися плеча графа, Пауль почав уважно придивлятись до тонких губ, до закляклого лівого ока та гладенької, мармуроподібної, без жодної старечої зморшки шкіри обличчя. Ні, все ж треба
спробувати. Але тільки-но юнак зібрався перейти від вивчення профілю великого магістра до більш рішучих дій, як ліва щока графа нервово сіпнулась, нижня щелепа ворухнулася, і пролунав тихий, схожий на шелестіння весіннього вітерця, голос. «Не хвилюйся, хробачок, зі мною все гаразд. Ваше милосте», – зітхнув Пауль з явним полегшенням. «Ви й уявити не можете, як я перелякався». «Ні-ні, хробачок, не зараз». Магістр так легко та повільно, що крісло під ним навіть не рипнуло, повернувся до учня і, вдивляючись йому просто у вічі, сказав: «Поки ще не час». В єдину мить довколишня нічна тиша загустіла патокою і надійно заліпила вуха, тому наступні слова принца Пауль ледь розчув. «Адже ми ще не поговорили як слід». Розуміючи, що прямий погляд великого магістра йому довго не витримати, юнак проковтнув слину і ледь вичавив: «Звідкиля ваша милість знають, що я хотів?» Наступне слово «спитати» Пауль прошепотів після короткої паузи, але речення так і не закінчив. Ще пак. Було очевидно, що граф вважає його невимовлене питання просто ідіотичним. Справді, тільки повний бовдур не скористався би такою чудовою нагодою, бодай трішечки побазікати із самим великим магістром таємної ложі в момент нетривалого перепочинку. Та тут будь-хто не впустив би шансу. «Ну що ж, слухаю тебе уважно, хробачок». Безтурботний спокій, у якому перебував граф, миттю поглинув усю занепокоєність Пауля, немов товстелезний мур поглинає несамовиту енергію кулі, що врізалась у нього. Юнак одразу позабув, про що хотів спитати магістра декілька хвилин тому. Ясна річ, з точки зору особистості такого масштабу всі проблеми найменшого з менших учнів – видаються просто смішними і аніскілечки не вартими уваги. Про що ж тоді розмовляти? «Кажи», – між тим наполягав магістр владно, беззаперечним тоном. І ледь розтуливши умить пошерхлі губи, Пауль на силу вичавив: «Хто ви такий?» Так, це було абсолютно не те, про що юнак хотів би говорити з великим магістром. До того ж, запитання видавалося вкрай безтактним. Пауль не здивувався б, якщо розлючений принц одразу спопилив би його жалюгідного та ще й безсоромно наглого юнака яскравою блискавкою, зведеною з небес силою надлюдського знання. Тому інстинктивно втягнув голову у плечі і схилився якнайнижче. Та секунди минали за секундами, вишиковувались у хвилини, проте нічого страшного не відбувалося. Нарешті Пауль насмілився підняти очі на графа і з величезним здивуванням побачив, що той всміхається. Так, саме так. Схоже, великий магістр ані трохи не образився на найнахабнішого учня своїх учнів, а навпаки, зрадів такому запитанню. «Ваше милосте, ну, справді, про вашу...» І Пауль здався на милість старшого. «Та різне кажуть, ваша милосте. Одні стверджують, нібито ваша милість
граф, але граф не від самого народження, а титул. Юнак зробив паузу і перевірив, як реагує на його слова великий магістр. Графський титул я купив разом з маєтком. Це відомо усій Європі. Не про титул мова, поквапився уточнити Пауль. Розумію. Далі. Тільки не гнівайтесь, ваша милосте. Ти ж бачиш, я абсолютно спокійний. Бачу, і Пауль ризикнув продовжити. Так от, інші подейкують, буцімто ваша милість не те, що ніякий не граф. Ну, не те, що ваша милість купили титул. Я розумію, розумію, заспокоїв юнака великий магістр. Так от, подейкують, що ваша милість більший за графа. Тобто, і перш ніж вловити у цьому єдиному слові приховану іронію, Пауль відповів, що ви спадкоємний принц трансильванський. Ну, це теж загальновідомо. Або ж португальський. Тут би учневі і замовкнути, проте великий магістр цього, здається, зовсім не хотів. І під впливом невідомої сили з язика злетіло напівпридушене. Або навпаки. Юнак щиро сподівався, що граф не дочує зрадницького навпаки. Та попри поважні літа, слух він мав просто відмінний, а тому ненав'язливо мовив. І що ж означає це навпаки? Діватися було нікуди. Пауль схилив грішну голову ще нижче і прошепотів. Або навпаки – значно менший. Буцімто ваша милість є сином заможного португальського торгівця-єврея. І про всяк випадок додав. Вибачте, ваша милосте, так люди кажуть, не я. Не вибачайся, голос великого магістра був таким самим безтурботно спокійним, як і на початку бесіди. Всі люди, браття в очах Бога, це одна з основоположних істин таємного вчення. Чи ти забув? Ні, ваша милосте. Аж ніяк. То чому? Бо ви все ж таки... Все просто. Я – великий магістр таємної ложі. Ти – учень моїх учнів. Але ми обидва – брати, рівні перед Богом. Чи не так? Це істина, ваша милосте. Отже, угорський граф і трансильванський принц – браття в очах Божих. Істинно так. Тоді португальський принц і португальський єврей у Божих очах – теж браття, хіба ж ні? Пауль розгублено мовчав. Так чи ні? Мовчання. Так чи ні? В голосі великого магістра забриніло залізо. Відповідай коротко і впевнено. Мовчання. «Не чую!» Підкорившись нарешті його волі, Пауль твердо відповів. «Так, ваша милосте!» «Добре, молодець!» Юнак полегшено зітхнув, немов би школяр, що вірно вгадав відповідь на каверзне запитання вчителя. Хоча, по суті, так воно і було. «Нічого! Не засмучуйся!» – заспокоїв Пауля великий магістр. Коли я був приблизно твого віку, навіть трохи молодший за тебе. Магістр зробив ледь помітну паузу, потім додав. У молоді роки я також не розумів цього. Зовсім інші речі цікавили мене. Принц розпрямив спину, витягнувся у кріслі, потім якнайщільніше запахнув клітчастий шотландський плед і повторив. Зовсім іншим я переймався, Хробачок, зовсім іншим. Літо 1707 року від Різдва Христового, Прилуки. Диви, Іване, диви! Ой, яка ж то гарна панняночка! Ой, яка гарна! Роззявивши рота та й заломивши шапку на потилицю так, що вона ледь не впала на землю, Степан –
проводжав очима багато вбрану дівчину років 15 чи 16, що повільно прямувала вулицею у супроводі старенької зморшкуватої служниці і навіть не позирнула у бік двох босоногих спудеїв у поношених, притрушених дорожньою курявою свитках та місцями подраних штанях. Від несподіваного припливу почуттів юнак подавився словами. Іван бачив, що товариш хотів іще щось додати, проте не зміг вимовити більше ані слова. Лише нерозбірливо, мугикнувши в кулак, Іван похнюпився і відповів. «Не муляй очі, Степане, не дивись таким дівчатам у слід, бо все це дарма». «Чом же дарма?» – миттю образився перший спудей, гарячкувато сіпнувшись. «Бо красна панна не для бідного Івана», – сумно відповів другий, знов мугикнув і додав. «Не мов би, спеціально про мене люди приказку вигадали». «Ет, дурниці верзеш», – усміхнувся Степан. «А я й не брешу зовсім. А от і брешеш. Собака твій бреше. Так нема ж у мене собаки. Тьху!» Декілька хвилин хлопці дивились один на одного з відвертою неприязню, бо весь час сперечалися про одне й те саме. Степан доводив товаришеві, що належить до роду козацьких старшин Раковичів, котрі міцно угніздилися в Прилуках. Переконував, що має заможного батька-сотника і що майбутнє його забезпечене. Іван же і нишком, і відкрито насміхався над ним, мотивуючи свою недовірливість тим, що Степан відбув на літній вакансії пішки, як от він, приміром. А якби мав заможню рідню, то батько неодмінно прислав би за ним воза зі служниками або принаймні гроші на дорогу. Одного разу, як Іван кипкував над товаришем аж надто задирливо, вони ледь не почубились та останню мить утрималися. І хоча потім цілий день не розмовляли, лише курили маленькі глиняні люльки та смикали рідкі, м'якенькі ще вусики, але все ж поступово відновили не надто приязні, проте все-таки доволі дружні стосунки. Справді, шлях із Києва до Прилук не близький, тож краще долати його з приятелем, ніж самому. Іван навіть погодився йти із Степаном до кінця, тобто до самих Прилук, де, за запевненнями товариша, жив його овдовілий батько, козацький сотник, старший із трьох братів Раковичів. Щоправда, подумки, Іван продовжував насміхатися над Степановими побрехеньками. Ні, справді, це ж, мабуть, треба самому щиро повірити у власні вигадки, щоб раз у раз згадувати. Насправді ж певна річ вигадувати. Все нові й нові подробиці з дитячих років, нібито проведених у батьковому маєтку, покійну матір челядників. Іван знав, чого варті подібні побрехеньки, бо й сам часто уявляв себе сином заможних батьків, а не вбогим сиротою, котрого суворий дядько навряд чи прийме нинішнього літа. Юнак просто хотів дочекатися моменту, коли вони досягнуть примарного маєтку. Степан зніяковіло потупцює біля закритих воріт, потім плюне на дорогу і, ховаючи брехливі очі, зізнається товаришеві в усьому. Тоді Іван крекне, тусоне його у плече, скаже: «Степане,
Степане, нещасний ти брехун. Твоїми вустами тільки медовуху пити, борща з пампушками їсти. І тоді? Ні, тоді підуть вони не в Лубни до Іванового дядька, нехай би старий чорт удавився, а подадуться разом на Січ. Неспокій дедалі більше поширюється Україною, велика біда зріє у повітрі. Так буває перед грозою, коли блакитним небом пробігають лише перші табунці легеньких білосніжних хмаринок, що поступово змінюються юрбою важких, напоєних зеленувато-свинцевою вологою хмар, і от вже на землю, на жовті від жита лани, на ліси й луки падають потоки води, сліпучі блискавки або навіть град. Так щось назріває зараз в Україні, либонь щось таке, як за часів Хмельницького чи Сагайдачного. А у періоди неспокою місце юнаків не у тихих академічних класах і не вдома, а на островах посеред Дніпра. Тим паче справжнього дому в них немає, тож нехай стане їхньою домівкою, їхньою ласкавою матінкою славна Запорізька Січ, що споконвіку приймає таких от безбаченків, дозволяє їм в люди вийти. Момент істини наближався невідворотно. Після ночівлі під розкидистим дубом, що стояв обабіч дороги, юнаки рушили на світанку в недалеку вже путь і години за чотири побачили на небокраї контури містечка. Це й були Прилуки, де нібито знаходився вигаданий маєток вигаданого Степанового батька сотника. Хоча майбутнє розвінчання, здається, аніскільки не бентежило зухвальця. Навпаки, юнак почав фантазувати з новою силою, розвиваючи відносно нову тему, що її вони поки не встигли обговорити як слід. Набрівши позавчора на черговий хутір і цілих півтори години проспівавши псалми, юнаки залишились там на обід. І тоді почули від господаря, що сам гетьман набирає нових сердюків. Потрапити у гетьманський почет. Поряд із такою перспективою блідла навіть ідея податися на Січ. Звісно, бідні хлопці могли тільки заздрити щасливчикам, котрі невдовзі присягатимуть на вірність Яну Мазепі, і відтоді супроводжуватимуть його скрізь і всюди, готові накласти головами за ясновельможного господаря. Але Іван заздрив їм рівно до вечора того дня, коли хутір залишився далеко позаду. А от Степан навпаки затаївся, глибоко замислився і лише сьогодні зранку вже на самій околиці Прилук почав неприховано хизуватися. Мовляв, і, кажучи відверто, навіть потайки сподівався, що несподівана зустріч з прекрасною незнайомкою спрямує товаришові думки в інше русло. Та де там? Гарні волошкові очі, туга пшенична коса і гордовита постать панянки тільки підстебнули палку юначу уяву. Степан солов'єм розливався, мріючи, як усе вивідає про гарненьку незнайомку, а потім проскаче, знов-таки, на баскому конику і в розшитому жупані, під її вікнами. Ой,
Вона ж ні за що не відмовить юному Сердюкові, не піднесе йому гарбуза. Не бути такій ганьбі і край. Тільки б дізнатися, хто вона, чия дочка і де живе. Чим далі слухав Іван товариша, тим більше сумнівався, чи справді варто пропонувати йому похід на Січ. Цілком можливо, Степан здатен тільки язиком молоти, а не шаблею ворожі голови рубати. Тоді від нього одна лиш морока буде. А навіщо це Іванові здалося? Ні, якщо вже товаришувати, то не з краснобаєм і брехуном, а з тверезо мислячим вірним друзякою, котрий реально дивиться на речі, а не витає десь у піднебесі. Звісно, краще. За цими думками Іван навіть не помітив, як вони підійшли до високого охайного будинку, обнесеного по периметру широкого двору кам'яним муром. «Ну от і дійшли», – радісно вигукнув Степан. І перш ніж товариш встиг схопити його за руку, почав стукати у хвіртку, прорізану поруч з міцними воротами, і голосно гукати на всю вулицю. «Гей, ви там, відчиніть негайно!» «Степане, Степане!» – намагався вгамувати його Іван. «Га, що?» – не розумів той. «Ти явно забрехався, оближ!» – хотів сказати Іван, і вже потягнув нерозумного юнака за край свитки, щоб разом із ним втекти звідси якнайдалі. «Ні, занадто пізно. У дворі загавкали пси, хвіртка прочинилась, на вулицю визирнув невдоволений літній челядник, на зморшкуватому обличчі якого читалося палке бажання віддубасити незнайомого жартівника. А разом з ним і його товариша, важким ціпком, міцно стиснутим у правиці. Та варто було челядникові побачити Степана, як він тіпнувся всім тілом, вронив ціпок, а потім побіг у двір, вигукуючи: «Панич повернувся! Молодий панич з Києва прийшов! Сам прийшов!» Не встиг Іван второпати, що й до чого, як із двору висипали ще з півдюжини челядників, підхопили обох спудею під руки і затягли у двір. А назустріч їм з будинку виходив уже поважний пан років 40, вдягнений просто по-домашньому. Старий челядник, що першим прочинив хвіртку, поспішав за ним. «Синку, звідкіля ти тут узявся?» – мовив здивований пан по тому, коли тричі обійнявся і розцілувався із Степаном. Оскільки той забарився з відповіддю, чоловік кивнув у бік Степанового товариша і запитав не надто приязно: «А це хто з тобою?» «Доброго вам здоров'я, тату! Я із самого Києва, з академії. А це товариш мій, Іван Богданович. Він теж з Пудей, а сам із Лубен, тож погодився супроводжувати мене додому, бо удвох у дальній дорозі і веселіше, і спокійніше». Не знаючи, як поводитись у несподіваній ситуації, бо він і досі не надто вірив, що всі Степанові побрехеньки виявилися чистою правдою, бідолашний Іван тупцював у трьох кроках позаду товариша і позирав з-під лоба то на нього, то на сердитого батька. Коли ж його представили сотникові, скинув капелюха та вклонився тому в пояс. «Злубен, кажеш?» Старший Ракович замовк, повільно взявся за довгого лівого вуса і так само повільно пропустив його крізь кулак. Жест за Івановими спостереженнями також характерний у хвилини глибокої замисленості для Степана. Тільки вуса в юнака були не такими довгими, як у батька, тож він лише посмикував їхні пухнасті кінчики. «Лубни ж не зовсім по дорозі від Києва до Прилук», – мовив нарешті сотник. «Та що, хіба не можна товаришеві завернути до мене у гості?» Степана настільки відверто спантеличили
батькові слова, що він навіть відсторонився від старшого Раковича. А Іван загалом почувався ніяково, тож почав потроху заткувати. Та зробивши над собою зусилля, сотник приязно посміхнувся йому, обійняв за плечі сина і якомога бадьоріше відповів. «Ну що ти, синку, гість – це завжди гість, гостю завжди радіють». Степан полегшено зітхнув. «Просто я дуже розгубився, бо не очікував на твою появу», – мовив далі сотник. Чим іще більше спантеличив юнаків. Дійсно, навчання у Києво-Могилянській академії скінчилось. Розпочалися літні вакансії. Їли те, що із позавчора лишилося. Хліба пожували, цибули закусили, водою зі струмка запили. Степан дивився на батька все ще трішечки здивовано, не в змозі розгадати причини різкої зміни його настрою. Адже наскільки він пам'ятав, у веселому настрої чи не в гуморі, але батько виявляв бодай трішечки гостинності до будь-кого – до старого і молодого, до знатної персони чи до останнього злидаря, а тут раптом. «Ну, це ми виправимо», – кивнув сотник і знов звернувся до Івана. «Я би запросив тебе у дім, та в нас іще не прибрано. Сам розумієш, удовець я, нема кому за цим стежити, тому вибачай, хлопче. Степан свій, а от тебе запрошувати до неприбраної хати негоже». І знов здивувався Степан. На дворі день давно. То який же розгардіяш мав залишитися з вечора, щоб у домі й досі було неприбрано? Але тільки-но хотів спитати про це, як батько обернувся до нього і кинув з-під насуплених кошлатих брів такий дивний, просто вбивчої сили погляд, що слова одразу ж застрягли у горлі. Батько ще знов примінився в обличчі, повернувся до гостя і продовжив. «Тож побудь поки що на дворі. Сідай ондо на лаву попід яблуною, відпочинь з дороги. Я велю тебе нагодувати трохи, щоб кишки не бурчали невдоволено». Іван знову мовчки вклонився, тепер уже не так глибоко. Сотник посміхнувся у вуса і гукнув до челядників. «Гей, винесіть-но нашому гостеві чарку горілки і чогось там попоїсти. А ми із сином поки що підемо в дім. З минулого літа все ж не бачились, є про що поговорити». І знов Степан здивувався. «Чом це батько?» Але тієї ж миті, немовби схаменувшись, сотник обернувся і суворим тоном наказав: «І давайте, но приберіть і подавайте на стіл усе, що є у хаті. Син додому на вакансії повернувся. Гей, охріме, не спи, тетеря». Миттю старий челядник, що впустив хлопців у двір, кинувся всередину будинку, мало не збивши з ніг здивованого Степана, але наскільки міг бачити юнак, побіг служник зовсім не до світлиці, а до невеличкої бічної кімнатки поряд із нею. І поки, обійнявши сина за плечі, сотник повільно вів його у покої, челядник поквапився вивести з тієї кімнатки худорлявого довготелесого чоловіка, вдягненого в чорне. У передпокої було темно, проте Степан майже одразу здогадався, хто то був. Однак висловити здивування знов не встиг. Батькова рука владно стиснула його плече, і, підкорюючись цьому жесту, юнак знов промовчав.
Доки старий челядник виводив довготелесого чорним ходом на задній двір, сотник із сином у повному мовчанні увійшли до світлиці. Тут Степан побачив, що його потаємні підозри справдилися повною мірою. В кімнаті був повний і зразковий порядок. Ніде ні зайвої порошинки, ані павутинки. Схрещені шаблі, як і раніше, висіли по стінах. На полицях акуратно вишукувався розмаїтий посуд. Що ж це таке? І доки батько перевіряв, чи щільно причинені двері, юнак нарешті дав волю обуренню. «Тату, скажіть, що це все означає? Чом ви не впустили у дім мого товариша? Навіщо збрехали?» Степану було все-таки ніяково казати батькові подібні речі, тож продовжив він уже не так задиркувато. «Навіщо казали, буцімто у хаті не прибрано, коли тут...» «Бо є на те причина». Сотник заклав руки за спину, пройшовся декілька разів туди-сюди, зупинився, крутонувся настільки рвучко, що, здавалось, мало не ввинтився у надраєну до блиску підлогу і повторив, мов, заклинання. «На все у цім світі є причина, синку». «Не розумію, батьку», – почав було Степан, та сотник перервав його несподівано різко. «Навіщо ти приїхав додому? Чом не лишився на літо в академії, як я наказав?» «Ви наказали?» – вирячив очі Степан. «А що, хіба ти не отримав мого листа?» – здивувався сотник. «Ні. Вже місяць, як я відрядив до тебе посланця з листом і грішми. Ніякого посланця від вас, тату, не було. Ти не обманюєш мене? Як можна? Присягнися». «Що?» «Присягнися, кажу». У голосі сотника було щось таке незвичайне, що син злякався і проказав скоромовкою: «Христом Богом присягаюсь». «Так». Сотник знов пройшовся кімнатою і знову зупинився, сумно потупившись. «Так, що відбувається, тату?» А втім, він і про це знав, обронив батько, немовби звертаючись до самого себе. Потім підвів очі на сина і мовив різко: «Ну, гаразд, з'явиться Петро, якщо...» «Богданович, Богданович!» Сотник на мить замислився, потім продовжив. «Злубен, кажеш?» «Злубен. І давно ти знаєш цього Івана Богдановича?» «Ну, познайомилися в академії. Давно?» «Ну, не пам'ятаю». Степан знизав плечима. «А що?» «Так, нічого. А навіщо він тобі у подорожні нав'язався?» «Чому нав'язався? Як вакансії наблизились, а від вас жодної звістки не було?» Сотник скригонув зубами, але промовчав. «Тоді я сам став шукати подорожнього, а Іван згодився йти зі мною. Мандрували попутниками, по хуторах псалми співали. Нас за це годували». «Зрозуміло», – відрубав сотник. «Але ж із Києва на Лубний шлях інший. Чом же Іван пішов до твого дому, а не до свого?» Степан почухав потилицю. «Та він насправді сирота, а в Лубнах мешкає його дядько». «А, он воно що», – кивнув сотник. «Отож я й гадаю, звідкиля в Михайла Богдановича з Лубен син узявся». «То ти Іванового дядька знаєш?» «Не надто близько, але стикалися». «І що?»
Не надто він заможний порівняно з нами, Раковичами. Та й загалом той же Скнара. А от батько його покійний. І хоча Степан ні про що не питав, лише мовчки слухав, сотник різко мовив. Утім, мої міркування тебе не стосуються. Тоді що ж означають ваші слова, батьку? Сотник знов кинув на сина якийсь незвичайний погляд. Зрештою, Іван не син Михайла Богдановича, а лише бідний небіж. Але ж я не очікував, що він колись таки з'явиться у моєму домі. Що ж, либонь, така наша доля. Юнак хотів щось запитати, та батько не дав цього зробити. А тепер скажи но мені, синку, от що. Чи не хотів би ти зараз же негайно повернутись до Києва і провести нинішні вакансії в академії? Що? Відверто кажучи, після всіх непорозумінь сьогоднішнього ранку Степан приготувався до несподіванок. Але ж не до такого. Не вдома, в академії. Я все беру на себе і листа ректорові відпишу, і за твоє перебування там щедро заплачу. Тільки повернись до Києва, синку. Навіщо, батьку? Щиро обурився Степан. Чом женете мене з рідної домівки, немов приблудного пса? Не жену, синку, що ти? Тоді навіщо? Бо так спокійніше. Але кому? Мені. І тобі теж. Та мені зовсім не гарячкуй, синку. Тільки не гарячкуй. Як же... Ти не розумієш, раптом скрикнув сотник, і цей крик душі подіяв на Степана, немов цебро колодязної води на мандрівника, котрий весь день брів пішки, розпеченим від сонця степом. Ти не розумієш, синку, повторив сотник менш схвильовано. Проте це для твого ж блага. Якщо мій син, мій єдиний син, уникне смертельної небезпеки, то й мені буде спокійніше, і тобі краще. Батько підійшов до вікна, сів на невеличкий ослін і сумно мовив. Ти зовсім, зовсім не знаєш і не розумієш, що на нас насувається. Та і я теж, якщо чесно, не надто розумію, але... Мовчанка. Але ж небезпеку відчуваю. Раптом у Степановій голові немов би вдарив грім. Він зрозумів, хто саме посіяв зерна смутку у батькову душу. «Ах ти ж клятий паскудник! Дідько, тебе забирай у самісіньке пекло!» Юнак подумав, що у такій делікатній справі варто діяти не наскоком, а поступово. Якщо христопродавець насмілився так явно занепащувати козацьку душу, і не просто чиюсь чужу, а душу рідної людини, то справа ця непроста. Але запальна юна натура негайно взяла гору, тож назвати його запитання делікатним при всьому бажанні було неможливо. «Батьку, скажіть чесно, що Мошка робить у вашому домі?» «Мошка?» Сотникові очі блиснули, немов у хижого вовка з лісових хащів. «Яке тобі діло до цього юдея?» Зрозумівши, що повернув розмову не надто вдало, але не в змозі щось змінити, Степан продовжив у тому ж задиркуватому тоні. «Це ви тому Івана на дворі залишили, щоб він із Мошком у домі не зіткнувся, так?» «Ні», – відповів сотник, твердо дивлячись синові просто у вічі. «Не тому. Просто чужа людина в домі. Раніше б ви так не повелися». «То раніше, синку». «Що ж сталося тепер?» «Багато чого. І ще більше станеться невдовзі». Деякий час вони мовчали, схрестивши погляди. Потім сотник додав. «А з Мушком у мене справи щодо грошей. Настане час, і ти про все дізнаєшся. Правда?»
Якась іскорка спалахнула у глибині батькових очей, але навіть не помітивши чи не помічаючи навмисно нахабства сина, який насмілився не вірити батьковим словам, сотник повільно перехрестився і мовив: «Істина правда, синку. Антихрист не може осенити себе хресним знаменням, тож із батьковою душею все гаразд», – заспокоївся Степан, а вголос спитав: «То що ж таке коїться, батьку? Чом ви так сторожко до гостей ставитесь?» «Не просто до гостей, а до незнайомих, незваних гостей», – уточнив сотник. «Так ви ж дядька Іванового знаєте?» «Знаю». «Тоді, синку», – сотник підвівся з ослона, стрімко наблизився до Степана, схопив його за плечі та заговорив тихо, майже пошепки: «Синочку мій єдиний, запам'ятай мої слова, добре запам'ятай». У його голосі забриніли гарячкуваті нотки. «Невдовзі, зовсім-зовсім скоро, всю Гетьманщину охопить полум'я війни. Не рясні дощі, а кров, козацька кров литиметься скрізь і всюди, напуватиме родючу нашу землю і породжуватиме лихо, біль і сльози. А де спалахує битва, там обов'язково з'являються зграї воронів, що харчуються стервом і прагнуть поживитися за рахунок полеглих. Зрозумій мене, синку, я не зможу спати спокійно, якщо тільки підозрюватиму, синку, що поруч зі мною або ж з тобою живе отакий стерв'ятник, котрий вже зараз, ще не під час війни, а у мирну добу замислив зле проти мене або мого нащадка. Тож, вибач, але я просто змушений ставитись підозріло до всіх, без винятку, а найбільше до нових несподіваних знайомих або незваних гостей, котрі раптом входять у наш дім. Мені зовсім не байдуже майбутнє твоє та всього нашого роду. Тож я й хочу, зрозумій, найщиріше за все у світі хочу, щоби твоє молоде життя не обірвалось у цій кривавій бойні, щоб рід мій не згас. А тому молю тебе, сину мій». Грізний і потужний за інших обставин голос сотника зробився благальним: «Поїжджай звідси, завтра ж відряджу челядників і тебе відвезуть назад до Києва. Ну, будь ласка». «Ви про що, батьку?» – Степан скинув з плечей татові руки, відсторонився і здивовано поглянув на нього. «Як може говорити подібні речі прилуцький сотник? І чом я маю вислуховувати?» «Схаменися, синку», – батько знову наблизився у притул до Степана. «Схаменися і подумай, добре поміскуй. Московити щепилися зі шведами не на життя, а на смерть. Ні Саксонія, ні Данія, ані Польща не зацікавлені у цій війні так, як Московська імперія. Імператор Петро захопив Нотебург і Ніеншанс, Дербт, Нарву. Невже ти вважаєш, що король Карл змириться із цими поразками? Та ні за що у світі. Але ж Гетьманщина перебуває поза цією війною. І навіть якщо ви побоюєтесь, що вас зіштовхнуть з підлящем, то це даремно. Адже Московія і Річ Посполита є союзниками», – спробував заперечити Степан. Та батько не сприйняв таких аргументів. «А Гетьманщина, синку, буде старано виконувати те, що продиктує імператор московський. Зіткнення з Річчю Посполитою нам не загрожує так. Проте, виборюючи корону, Август II і Станіслав Лещинський втягнулись у міжусобицю. А це надто небезпечно, бо Лещинський є союзником Карла Шведського. От і виникає розклад, коли Гетьманщина
зіштовхнеться з підлящем, і тоді Україна, бідолашна наша Україна, знищуватиме сама себе. «Це лише ваші припущення, батьку», – переконано заперечив Степан. «Припущення, здогадки. А ви одразу ж повірили самі собі, тоді як гетьман…» Та при згадці про нього сотник загарчав, мов дикий звір, стиснув кулаки і процідив крізь зуби. «Гетьман, гетьман, мудрий наш гетьман Ян Мазепа, ось зараз найбільша наша небезпека, синку». «Та що ви таке кажете, тату?» Степан навіть обурення не приховував, бо надто поважав правителя України, котрий осипав їхню академію всіма можливими благами, і завдяки якому, до речі, тут мали змогу навчатися навіть небагаті козацькі діти та сироти, як от, наприклад, нинішній його подорожній Іван Богданович. «Знаю, що кажу, сину, мій єдиний. Повір мені, знаю. Та скільки добра гетьман робить землі нашій багатостраждальній, скільки блага!» «Блага щедро розсипає, та й себе при цьому не забуває. А як же? От скажи, синку, навіщо Мазепі потрібно було свого часу плести інтриги проти гетьмана Самойловича? Та тільки, щоб самому всістись на його місце. А навіщо було потім лизати чоботи цареві Петру?» «Не кажіть так, тату. Навіщо Мазепа підписав Коломацькі статті? Навіщо, синку?» І позаяк Степан забарився з підходящою відповіддю, сотник відповів сам. «Так от, Мазепа зробив це заради прав своїх та старшини найвищого рангу, а не заради України. Ні, звісно, гетьман наш досвідчений, мудрий і хитрий, і недооцінювати його аж ніяк не можна. Але й бути у захваті від нього Але ж, ще раз спробував заперечити Степан, «Синку, зрозумій вірно, якщо гетьманщина повстане проти влади Московії, хто піде слідом за ясновельможним гетьманом, що кидається на всі боки, немов загнаний у пастку старий лис? Одні не вірять Мазепі, тому що він готовий ось-ось зрадити Петра, а вони бачать своє майбутнє лише під пильною і надійною опікою Московії. Інші ж не вірять у щирість союзу, що тільки-но намітився між Мазепою та Карлом, вважаючи ясновельможного нашого гетьмана не гетьманом зовсім, а таким собі засланим козачком, котрий ладен буде кинути шведського короля на призволяще у найвідповідальнішу мить. По-своєму праві і перші, і другі. Хто ж тоді лишиться зі світлішим Яном Мазепою? Скажи мені, синку, хто?» «Не підписавши Коломацькі статті, Мазепа не став би гетьманом, а не вболіваючи за руські землі, не міг би називатися гетьманом України», – спробував заперечити Степан. «Він просто змушений був піти на це». «Я не про те кажу, що змушений був робити гетьман, а чого робити не мусив ні за що», – трохи стомлено відповів сотник. «Я питаю, хто повірить старому лису після біганини від імператора Петра до короля Карла і назад? Чекаю на твоє розумне слово, синку». У глибокому замисленні Степан наморщив чоло, почухав потилицю. «З гетьманом залишаться ті, хто присягне на вірність особисто йому і Україній матінці», – мовив нарешті. Невідомо, на яку відповідь розраховував сотник,
Проте слова сина стали для нього явною несподіванкою, і не встиг він оговтатись від здивування, як Степанове лице засяяло від щастя, і юнак палко мовив: «Тату, слухайте, не далі, як позавчора почув я, нібито ясновельможний гетьман набирає до себе на службу нових сердюків. Благаю вас, тату, благословіть свого сина на цю доблесну службу. Я не знаю, на чий бік пристане зрештою Мазепа, але знаю єдине – він справжній русин, тож ніколи не зрадить інтересів землі руської. І в майбутній битві, якщо ви свято впевнені у її невідворотності, я хочу бути поряд з ним і тільки з ним». «Синку!» – голос сотника бринів від обурення. «Тату, зачекайте! Ви знаєте, що робити, але я знаю теж, інакше б не просив вас про благословення». «Ну, будь ласка, тату, ви ж це влаштуєте? Знаю, у вас є знайомі серед наближених до гетьмана персон. Вам же потрібно лиш одне єдине словечко за єдиного свого сина замовити, і я стану гетьманським сердюком. Обіцяю уславити наш рід, додавши свою лепту до діянь предків». «Синку, стривай!» Тепер сотник уже не обурювався, а благав. І знов-таки, вкотре вже за сьогодні. Степан замовк, вражений незвичайною поведінкою суворого батька. «Що таке, тату? Що вас непокоїть?» «Але ж тобі ще рік лишилося спудеювати в академії. Байдуже! Нині не час для навчання, час для боротьби за святу землю руську. І хто виявиться обабіч цієї боротьби?» «Ти занадто гарячкуєш, синку», – мовив сотник. «Але вже не настільки так впевнено, як перед цим обстоював власні думки. Я можу тільки повторити, недооцінювати гетьмана не можна, але надмірно захоплюватися ним – тим паче іти за ним і разом з ним». «Я не гарячкую, тату. Я довго думав над цим». «Ну і скільки ж ти це обмісковував?» «Та з позавчора. Тільки-но почув про набір сердюків». «Що ж, коли так?» Здавалося, сотник одразу постарішав, сутулився. Обличчя його миттю змарніло, вкрилося зморшками, немов висушені ягоди горобини. Зовсім по-старечому, шаркаючи ногами, він повернувся на свій ослін і вже звідти спитав: «А приятель твій новий, оцей Іван Богданович, він хіба ж не причетний до твого безумства?» «Ви називаєте безумством моє прагнення прислужитися Україні?» «Не Україні, синку, а гетьману. Це все-таки не одне й те саме». «Але ж гетьман править Україною». «Не всією Україною, а лише гетьманщиною. А є ще Підляще». Мазепа починав саме звідти. «Гадаю, що Підляще теж підніметься, і тоді руські землі нарешті поєднаються», – не здавався Степан. Він очікував, що батько заперечуватиме і надалі, тож готувався до диспуту за всіма правилами. Проте сталося те, чого юнак аж ніяк не очікував. Сотник несподівано припинив опір. «Ну, коли так, синку, – мовив він, не встаючи з ослона, – якщо ти вже все твердо вирішив сам для себе, нехай так і станеться. Гетьман справді набирає на службу молодих хлопців. На війні зайві шаблі не завадять. Підеш ти до гетьмана, сердюки. Підеш чесно?» «Моє слово.
«Ну, це вже моє діло», – хто казав, якось туманно і дуже холодно мовив сотник. «І ти, сину, мій єдиний, надія моя і опора, облиш, будь ласка, цей допит. Я все-таки твій батько, не забувайся». Їхні погляди знов схрестилися, і обидва відчули, як між ними утворюється стіна відчуження. Зовсім тоненька, але все-таки стіна. «А позаяк я першим тебе спитав, тож відповідай мені, як син батькові, як старшому відповідай». Голос сотника знов набув утраченої твердості. «Це часом не Івана Богдановича ідея піти до гетьмана у Сердюки». І хоча Степан трохи образився на батька, та все ж відповів: «Ні, це тільки мій задум і більше нічий». «Точно?» «Так, навіть більше скажу, здається мені, Іван би з більшою охотою подався не в Сердюки, а на Січ козакувати. Та й справді, що йому у гетьманському почті робити? Він не такого знатного роду, як ми. От нехай і рідниться у бою зі всякою голотою». Немов би схлипнув хтось на дворі під вікном, і в тому схлипуванні відчувались і біль образи, і розчарування. Сотник миттю кинувся до віконця, прочинив його навстіж і висунувся у двір. Та дарма, нікого там не було. «Ну, мусинку, ходімо знов на двір. Провідаємо, хто ще ліді там є, а заразом і на товариша твого подивимось». Сотник витримав коротеньку паузу і додав, якось недобре скривившись: «Я от розберуся, хто це у моєму домі наважується підслуховувати попід вікнами панської світлиці». «Тату, а ви певні?» – почув було Степан, та сотник обірвав його єдиним суворим словом: «Певен». Утім, нічого цікавого у дворі вони не побачили. Лиш всюди носилися, мов навіжені, заклопотані челядники, зайняті приготуванням святкового обіду. Іван же спокійно дрімав на лаві попід яблунею, підклавши під голову драну шапку. Поруч із ним на траві стояли кухоль і порожня глиняна миска. «Не знаєш, чи давно він там лежить?» – спитав сотник одного зі служників, що ніс із льоху до хати полумисок квашених огірків. «Та Бог його знає, мабуть, що давненько. Як випив та закусив, так і спати завалився, здається. Я можу йти, або пан сотник чогось іще від мене хоче? Йди собі». «Дякую». Так і стояли батько та син Раковичі на ганку, майже однаковими жестами смикаючи вуса і пильно придивляючись до безтурботної фігури спудея, котрий дрімав собі спокійнесенько в тіньочку під яблунею. І поступово, переймаючись батьковим занепокоєнням, Степан і собі гадав, а чи добре він зробив, обравши Івана собі за попутника. Глава друга. «Ой ти, дівчино! Але ж, ваша милосте, не можна порівнювати досвід такої людини, як ваша милість, а тим паче людини?» Пауль аж зніяковів, не наважуючись подивитися у вічі великому магістрові. «Звісно, кажуть про принца всяке, але щоб таке було правдою?» «Ні, це надто вже неймовірно. Чим же ж ти замовк, хробачок?» Утім, у голосі великого магістра не відчувалось ніякого здивування, лише весела насмішкуватість, що межувала з відвертим блюзнірством. «Бо не наважуюсь навіть помислити про речі, котрі можуть образити вашу милість. Ти певен?» «Так». «Певен, що не можеш навіть подумати про те, що давно вже крутиться в твоїй голові?» І принц весело всміхнувся. Пауль одразу засмутився, почав нервово соватись на своєму стільці, але мовчав, уперто набурмосившись. «Ну-ну,
«Давай, кажи вже, не томися», – підбадьорив учня великий магістр. «Та таке вже кажуть». Але нарешті, набравшись хоробрості, Пауль мовив. «Подейкують, нібито ваша милість, живуть не просто довго, а загалом…» Знов важка, тужлива пауза під пильним поглядом графа. «Ну?» Ще один глибокий вдих, і ось вона, страшна істина. «А загалом вічно». Пауль замовк, кидаючи короткі перелякані погляди на великого магістра і гадаючи, чи дуже той образився. Проте принца, здається, аніскільки не скривдило таке неймовірне припущення. Він лише спитав учня якомога лагідніше, проте не зводячи з нього пильного погляду. «Оце й усе, що про мене пліткують?» «Ні, ваша милосте, звісно, що ні». Пауль знов засмутився. Цього разу причина зніяковіння полягала в тому, що цілковито логічне продовження вже висловленої думки належало не безликому поголоску, а йому самому. «Що ж іще незвичайного ти чув про мене, маленький мій хробачок?» Під пильним поглядом